Jestem Wolcha Salachiewa, mam 40 lat, mieszkam teraz w Nowej Hucie. Jestem z Białorusi, jestem artystką, jestem DJ-ką, jestem koordynatorką projektów. Tata, on jest Tatarin, a matka moja pochodzi z Kaukazu. І коли мені було, не вім, ілі, може, 6-5 місяців, я поїхала разом з матком до Мінська. Я почала мої студії в Мінську. Був такий європейський університет гуманістичний. І наші владзи дуже не любили той університет. Бо в університеті, наприклад, не було таких предметів, як ідеологія. І ми почали з моїми колежанками і колегами робити різні такі видаження, якби музичні. І я сама теж почала робити якби відео, інсталяції, вистави. І я здецидувала для себе, що треба навчитися польського, бо у нас були якби артисти, які до нас приїжджали, з якими ми мали стосунки, вони, очевидно, мовили по-польську. А я ніц не розуміла. Для мене польський був якийсь такий космос. Що вони там мовлять? Он, йон, цьон, боже. І мій останній проєкт, який я зробила в Білорусі, був «A Social Elevator». Зробила цей проєкт в 2019 в Мінську. Помисл цього проєкту був в тим, що в нашій сполічності на Білорусі, що не можеш так латво і якби просто przejść od jednego statusu do drugiego, no jakby, że ta socjalna winda jest dysfunkcjonalna, że kiedy ty idziesz wewnątrz tej windy, nie możesz trzymać się równo, jakby zaczyna jak taki po prostu destabilizacja twojego ciała, ciebie jak, no dla mnie to było jak symbol tego, że my jeszcze, no jakby nasza społeczność Białorusi, że my jeszcze żyjemy w tych czasach tego Związku Radzieckiego. No jakby, że nie możesz po prostu iść do góry czy na dół, że ten lift po prostu trzymaje ciebie tu i teraz i to wszystko w jakichś tam, w takich fantazjach o tym Związku Radzieckim, tak? Я хотіла то показати через те праці, бо вона виглядала як такі типова вінда з часу Зв'язку Радянського. Мала вінда, узка. Ну і для чого то був проєкт? Чому він такий важливий для мене? Бо я теж на себе то якби відчула, що хотіла розвою, але не могла. Як артистка для мене то було тяжко розвиватися в Білорусі. І для мене то було, то як? Як то можливо? Бо я є там білорусинка. Я хотіла би то робити в Білорусі. Для білорусинів, якби для інших людей. Але не можу цього зробити. То може бути так, що, наприклад, в Білорусі твій проєкт буде цензурований. Але в 2020-м почалися ті протести, і дуже люди вийшли на вулиці. Це для мене було дуже так... Я була здивлена з того. Бо ілі лят ми юж, я, муж і мої колеги, і там різні інші люди, ми були в таким, якби, в опозиції, можна так повідати, і було так не забардзо люди, ну боялися, очевидно. А в 2020-м для нас був такий шок, як, стільки люди, то супер, світні, але зараз треба щось робити. Очевидно, то було дуже небезпечно там залишатися. Але ми хотіли ще бути там, ілі то було можливо для нас. Бо не віж, в який момент можу прийти до тебе і просто забрати з дому. Дякую Богу, що Польща є одна з країв Унії Європейської, яка істотварта для білорусинів, і коли ти маєш якісь проблеми на Білорусі, так, ну, політичні, очевидно, з владзами, то можеш отримати ці гуманітарні візи. І то світні, що є зараз. І є дуже люди, які скористали з цієї можливості. І я теж. І мій менш. І ну, зараз мешкам в Новій Хуці. Так. Для мене такий новий дом. Мій новий дом. Ну так. І чую себе тут дуже добре. Я роблю проєкти. Юж роблю проєкти в Польщі. Для мене то є так світні. Я зараз працюю ще з однією організацією, яка допомагає білорусинам, мігрантам, мігранткам в Польщі. Для мене це теж дуже важливо. І працюю ще і з українками, і з дітьми з України.
Ну і ще дуже важливо для мене щось робити в Новій Гуці. Ні, це направда, направда. Я себе вельми добре відчуваю, бо я в безпеці, я серед людей, які мене підтримують, які мені допомагають. І, звісно, я шмат думаю о тих людях, які знаходяться зараз у турмі в Білорусі. І там вельми тяжкі умови, і люди хвореють, і якби психологічно це вельми тяжко. І, звісно, кожен раз, коли я, наприклад, відчуваю себе не вельми добре, ну, звісно, бувають такі стани, що некий такий сум на мене надходить, але в гэтыя моменты я одразу думаю об тим, що я у безпеці, я здоровая, і за мною все добре, і я можу працювати. Тому... Это вельми такая натхняльные такие мысли для меня.